2-1 рахунок після 3 раундів у шоу «Діти проти зірок». І зараз у нас 4-й раунд, у якому в індивідуальному двобої зійдуться мультиінструменталісти. Зірок представляє Олег Собчук, гурт «Скай». Дітей представляє Сергій Верзін. Розкажіть, будь ласка, на яких таких екзотичних інструментах ви вмієте грати? Я умею на многих разных инструментах играть. На хэндпане, на дарбуке, на джембе, на различных перкуссионных инструментах. Больше всего я занимаюсь на дарбуке сейчас и много где выступаю. А зі всіх іменників, які ви сказали, я не зрозумів жодного. Скажіть, а хто привів вас у світ цих екзотичних музичних інструментів? Мир меня привел к музыке. Я все время стучал, потом мне показали удары и барабан на фестивале, дали. И я играл долго, не мог уйти, потом пришел на джем, еще поиграл, долго не мог уйти, а потом я пришел в школу перкуссии Архана Габелли. До речі, ви знаєте, що Олег Собчук не займався ні в музичній школі, ні в консерваторіях всяких різних, не ходив в студії, як ви, де вчили грати на інструментах. Я неук, А бачиш. хто навчив грати на гітарі? Брат навчив. Кузнечик, ламбада і там, де шумели камиші. Ні, в принципі, на тих 3 акордах можна заграти майже всі пісні в світі. Абсолютно, 100%. А якщо ти ще знаєш барет, то точно всі. Ти самий крутий чувак просто. Так, а на яких цікавих інструментах тобі довелося пограти, окрім профільної гітари? Дримба в Карпатах, ось потім укулеле на Гаваях, Ого. потім сітар. Чуть-чуть. А оця штука. Це дримба. Це дримба. Да? Так. Окей, зрозуміло. Друзі, не хочу вас затримувати зараз, тому що попереду у нас мега цікавий раунд. Тут знадобляться всі ваші знання музичних інструментів і того, як вони звучать. Розійдись, за мить зійдись. Я взагалі вражений, що дитина 9 років взагалі володіє кількома інструментами перкусійними. Зараз подивимося, звісно, як він грає. Але я думаю, що в нього все окей. Олег Собчук. Статус – засновник і фронтмен гурту «Скай». Суперсила. Без музичної освіти опанував 5 інструментів. Я думаю, что либо я победю, либо победит звезда. Я буду стараться для того, чтобы наша команда детей победила. Сергій Верзін. Вік – 9 років. Суперсила. Знає понад 100 екзотичних інструментів – ударних, духових і струнних. Артефакти – улюблена дарбука, на якій грає більше 5 років. Панове, прошу, станьте кожен біля своєї стіючки з кнопочкою. Отже, завдання на цей раунд виглядає таким чином. Зараз ви будете чути якісь мелодії, які будуть лунати у нашій студії. Вам потрібно швидше, ніж суперник, здогадатися, за допомогою якого інструменту лунає ця мелодія, натиснути на кнопку і потім відшукати серед присутніх тут речей та інструментів той, який ви вважаєте є правильним. І навіть можете спробувати відтворити цю мелодію, якщо вам це вдасться. Власне, за кожну правильну відповідь ви будете отримувати 1 бал. Всього таких мелодій буде лунати 7. А тепер давайте слухаємо першу мелодію. Прошу. Варіант відповіді. Що це може бути? Это джембе. Що? Джембе. Джембе. Куди ви то понесли? Додому. Отак просто. А можна я буду танцювати танець живота? Не треба в залі діти. Окей, дякую. Ви відбарабанили своє. Тепер увага. Зараз ми будемо разом дивитися на екран. Там один хороший чоловік, я його потім обов'язково представлю, буде показувати, на якому інструменті насправді відбивався цей ритм. Увага на екран. Бонги. Ти не вгадав. Саме так, це барабани бонги.
Оці які подвійні. Ви не відгадали. Це неправильна відповідь. Ви не заробляєте бал. А ти знав? Знав чи ні? Слухаємо ритм номер 2. Ну що, Олег, Уча, гача, гача, гача. Я думаю, що це дав. Цей або цей. Да, це воно. Мне кажется, нет. Ну не. дякую, зупинись. Стоп. А тепер увага на екран. Дивимось на правильну відповідь. Блін, дав. Олеже, це правильна відповідь. Це дав. Вітаю. Слухаємо ритм номер 3. Это была, возможно, либо термос, либо банка. Мне кажется, это был термос. Ви вважаєте, що це був термос? Дякую. Давайте поглянемо на екран. Красава! Є! Це круто! Це дуже круто. Це направду дуже круто. Я б не вгадав. Я б так само не вгадав. А Сергій вгадав, тому Сергію оплески вдячної публіки. Глядачі прозрівають від того, що можна відгадати, як лунає термос. Слухаємо 4 завдання. Стоп! Это был Долли. Я думаю, что это был Долли. А ну спробуйте. Увага на екран! Правильна відповідь! Это был Долли? Наступне завдання. Ха! Слухаю ваш варіант. Колотушка! Это был Колбел? Cowbell. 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 Ви вважаєте, що це cowbell, а тепер дивимося на екран, чи це правильна відповідь. Клас. Ну, а я міркую, що можете відкласти cowbell і поаплодувати самі собі. Це було дійсно браво. Правильна відповідь. Молодець. Так. Чергове завдання. Слухаємо. Труба, не? Нет, это не труба. Хорошо, спасибо. Напевно, це. Давайте подивимося на відео і зрозуміємо, чи це дійсно шматок труби. Фіга собі! Чоловік просто валить на банці з варенням. Це кабачкова ікра. Я в шоці. Чи з чесно. кабачковою ікрою. Вже не настільки важливо. Сергій, ти б здогадався, що це таке? Да, я так и думал. А там варенье есть? Или кабачковая икра? Да. Виходить? Ну, бачите. Слухай, я чоловіку майже 40 років, а я, раніше не знав, що воно може так звучати. Я переконаний, просто в новому альбомі гурту Sky ми обов'язково почуємо Партію. соло соло. банки. Фінальне завдання. Будьте уважні і обережні. Олеже, Оце вже воно. Оця фігня. Оце вже воно. Да. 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 у нас є чоловік, який знає всі правильні відповіді, бо всі ті мелодії награвав він. Прошу.
Що за фігня? Чувак, я в шоці. Я так само в шоці. Виявляється, що у вмілих руках звуки можна видобувати з будь-чого. Я хочу, щоб ви знали, що той чоловік, який все це награвав, його звати Костянтин Заїка, він засновник та викладач школи ритміки Чутно Скул. Так що будете тепер знати, до кого звернутися, якщо захочете грати на шматкові труби. Так, ну що, прошу зійтися до центру. Я виходжу до вас, а все це для того, щоб ми втрьох звернули увагу на екран. Там вже буде не Костянтин з музичними інструментами, там буде голова штучного інтелекту, мегамозок. Чекаємо на результати раунду. У цьому раунді розкішно усе. Від танців Олі Полякової, яких ми не побачили, до естетичної насолоди музичних інструментів. Сліпа. А тепер до справи. Рахунок 3-1 на користь дітей. Рахунок 3-1 на користь дітей. Це означає, що третя блискавка часу з'являється на боці команди дітей. Молодець. Молодець. Молодець, красавчик. Я хочу сказати Сергію, що ти просто красавчик. Олег, старайся заниматься побольше на этих инструментах, которые были, чтобы потом на следующей передаче, возможно, чтобы ты победил. Ну или я.